Житомир – місто героїв. Під таким гаслом у День міста на Новому бульварі та на вулиці Михайлівській проходила акція на підтримку військовослужбовців, які несуть службу в зоні АТО. Кожен перехожий міг записати відеозвернення до бійців, які захищають українські кордони. Бойового духа і щоб їм завжди таланило, була удача. Ми любимо їх і наші діти хочуть мирного неба. Ми з Донбасу, ми хочемо жити у себе в українській землі. Житомиряни з радістю долучалися до акції, бо вірять, бійцям буде приємно отримати привітання з дому навіть від незнайомих людей. Привіт передав всій 95-й бригаді. Сказав, що це горда Житомир, і горда взагалі Збройних сил. Я думаю, що кожного житомиряна їм буде приємно почути, що їх тут ждуть, люблять. Всі ми відчуваємо, що наші хлопці десь далеко сьогодні обороняють нашу незалежність і всіх нас, бережуть нашу рідну Україну. Хлопці, вертайтесь здоровими і щасливими. Ми вас всі дуже чекаємо, ми вас дуже любимо. Хай буде мир. Мені хочеться побажати, одного побажати, щоб вони цілі, неушкоджені, повернулися, щоб ми їх зустрічали як героїв, як переможців, і щоб не плакали за ними щоденно. Я цього бажаю всім. Ініціатором акції став Володимир Кропивницький, засновник і керівник групи компанії «Океан» та депутат Житомирської міськради, який неодноразово допомагав воїнам АТО. Він розповів, що вже найближчим часом передасть відеопривіти військовослужбовцям. Сьогодні ми просто-напросто вже закупили передаючі відеопристрої на акумуляторних батареях і буквально на днях поїдемо. І передамо не тільки, я підкреслю, не тільки житомирянам нашим, а й всім воїнам, які там, і донесемо наше побажання, наш теж і сум, і нашу віру в те, що війна скінчиться, і в те, що мир не за горами, мир буде. Володимир Кропивницький пообіцяв передати житомирянам відповідь від військовослужбовців, а ще запевнив, у разі потреби сам готовий вирушити в зону АТО захищати Україну.